Двоє колег-журналістів Олена і Дмитро вирушають у подорож містами Кіровоградської області, щоб відшукати вражаючі фото для своїх соцмереж, варті тисяч лайків. Олена шукає у подорожах натхнення і красу, від якої перехоплює дух. Дмитро шукає у подорожах гострих відчуттів та можливості випробувати себе і власні сили. Обоє люблять мандрувати Україною і за кордоном, але переконані, що не завжди за яскравими враженнями варто їхати світ за очі. Часом вони зовсім недалечко. Новоукраїнка – край хліборобів. Далеко за межами області знають і люблять новоукраїнський хліб. Вважається, що недалечко від Новоукраїнки знаходився сакральний центр великої скіфії Ексампей. Шукачі скарбів не покидають спроб віднайти тут золотий казан царя Аріанта. В цих краях жив і працював новатор-винахідник і найвідоміший хлібороб країни Олександр Гіталов. Сучасна Новоукраїнка теж дивує завзятістю до змін і перетворень. Привіт всім, з вами Шоу Недалечко, і сьогодні ми відкриватимемо для вас Новоукраїнку. Дім, відкрий спершу для себе таку річок словника, потім розгорни його і дізнаєшся, що правильно казати Новоукраїнка. Добре, Ланка, мені не важко запам'ятати, але я буду сьогодні на кращих локаціях першим. Бла-бла, Дім, тільки чую твої вихваляння, а коли я вже класні фото побачу? Чи тобі нема коли фотографувати за балаканиною? А ти дивись і побачиш, бо саме завдяки моїм фото люди з цієї області будуть їхати сюди натовпами. Добре, Дім, так і буде. Можна я вже поїду фотографувати? Тільки після мене. Сьогодні в Новоукраїнці в мене двобій зі справжнім козаком, чемпіоном України з козацького двобою. Ми з ним домовилися про невеличкий майстер-клас, на який я і вирушаю. Вітаю вас, Сергію. Доброго дня. Так, козаки не вітались, козаки віталися ось так. Козаки були побратими. О, по-казацьки. Що ви мене сьогодні можете навчити? Шабельному бою. Щоб гарно навчитись володіти шаблею, потрібно 3-4 роки. Я постараюсь дати вам мінімальні елементи. Взагалі тренування шабельного бою починається із дерев'яної шаблі. Але я для гостроти відчуттів почав одразу зі справжньої. Моя шабля не була схожа на українську. Сергій пояснив, що у козаків шаблі не завжди були власно ковані. На озброєнні була і трофейна зброя, наприклад, польська, яка відрізнялась згином та товщиною руків'я. То, власне, вас навчив мистецтво козацького двобою? Козацьким двобоєм я займаюся з дитинства, паралельно вивчав інші єдиноборства і пересвідчився в тому, що козацький двобій є самим ефективним єдиноборством. Вивчався я в різних школах, в різних вчителів. Зараз я удосконалююся і довивчаюся вже зараз сам, самостійно. Я треную також дітей, маю свою групу і ту майстерність, яку я здобув за своє життя, я передаю дітям. У вас в секції скільки хлопчиків взагалі, багато? У мене зараз 12 дітей примерно. То в мене десь 50-50 хлопчиків і дівчат. Ходять, займаються, вони розуміють, що це дає їм можливість захистити себе, підвищує їхню фізичні можливості. В Новоукраїнці це єдина школа, яка розвиває мистецтво козацького двобою. Млин Зігварда Варшавського у Новоукраїнці незмінно включають у путівники для туристів як пам'ятку варту уваги. Колись це було чи не найбільше підприємство надніпрянської України. Купець Варшавський прибув до Новоукраїнки з Одеси і у 1894 році збудував цей п'ятиповерховий паровий млин, оснащений досконалим закордонним обладнанням. Паровий млин випускав 10 сортів борошна, манку, різні крупи. Зараз тут гуляти не надто безпечно, але вже невдовзі в будівлі млина обіцяють обладнати готель, тенісний корт, зони відпочинку та літні майданчики. І поки Олена блукає руїнами старого млина, я вам покажу, як працює сучасний млин в Новоукраїнці. Новоукраїнка відома на всю область своїм хлібом, а хліб починається із борошна. Саме тут я на власні очі побачив, як його роблять. Мені було завжди цікаво потрапити на виробництво і побачити, як зерно перетворюється на борошно. Потім готове борошно засипається до мішків. Мені також дозволили долучитися до виробництва. Я зважив мішок та запакував його. Можливо, саме із цього борошна зроблять хліб, який потрапить на ваш стіл. Для того, щоб скуштувати знаменитий новоукраїнський хліб, сюди їхати не обов'язково.
А тим, хто вже завітав до Новоукраїнки, радять скуштувати пиріжки з маленької сімейної пекарні. До чистого борошна, яке ми сьогодні добували на млині. Клас! Сьогодні в Новоукраїнці я не лише скуштую дещо особливе, а й спробую це приготувати разом з чудовою помічницею Мотею. Ця чудова дівчинка – Матрьона або Мотя. Вона навчить мене сьогодні готувати крем-мед з полуницею. Саме для цього я приїхала на сімейну пасіку найдюків. Мотя, привіт! Привіт! Скажи, що нам потрібно для того, щоб приготувати крем-мед? Нам потрібно мед кремневий. Травневий, ага. І ще нам потрібно полуниця. Для початку нам треба мед засипати в колбу, взбити, а потім трохи додати полуниці. Мама Матрьони розповідає, що саме заради доньки і почала їх родина займатися бджільництвом. Пасіка в нас 6 років, 7 років ми приймаємо продукти бджільництва. Чому взагалі в нас так все получилося? Матрьонечка не могла приймати ліки і відказували нас почки відказували. І нам потрібно було шукати альтернативу лікуванню традиційному. І ми знайшли своє спасіння у бджолопродуктах. Тоді ми бачили, що нам погано постійно бігати до когось і це купувати. Ми вирішили зробити це все вдома. Ліки в нас вдома. Сьогодні на пасіці найдюків виготовляють різноманітні продукти апітерапії. Подмор, маточне молочко, мазі на восковій основі. Вже не тільки для власного вжитку. Бджілка Мотя – це проєкт, який створений для матронушки, щоб мати змогу на реабілітацію. Але в нас є мрія. Мрія не тільки ставити на ноги свою дитину, мати фонд, який буде допомагати дітям, людям зі спінабіфіда. У бджілки Моті є свій інстаграм. А ще на території садиби створено умови, щоб ті, хто потребує оздоровлення, могли залишитись хоч і на кілька днів. Тим часом ми майже завершили приготування крем-меду. Дуже смачно. Чому цей крем-мед не робиться наперед? Тому що він не має великого термозберігання. Ну, зрозуміло, свіжа полуниця. Свіжого меду це не виходить. Має бути мед кристалізований. Це буде вам такий гостинці. О, Боже, яка краса. Цвіти на чаю, нас нагадаєте. Супер, дякую. Ми приїхали в економію Рогалєва, Іванова і вау! Це дуже крута будівля. Таких в нашому краї лишилось дуже мало. І ця будівля набагато краща, ніж та, біля якої фотографувалась Олена. Дуже круто! Не дивлячись на те, що маєток у занедбаному стані, це справжня історична пам'ятка недалечко від Новоукраїнки. Це унікальна історична і культурна пам'ятка другої половини 19 століття. Це було в той час епіцентром історичним, культурним, моральним. Дуже шкода її нинішній стан. На території помістя розташоване озеро, дубова поляна, до речі, 200-річні дуби, неймовірні буфа, тіліщинова поляна. Це дуже багато сімей з дітьми відпочивають на території озера. Це унікальний епіцентр нашої території. Я вам хочу сказати, що це, мабуть, одна із самих кращих пам'яток історії і культури на території Новоукраїнщини, а можливо і на території самої області. Звичайно, хотілося, щоб люди приділили належну увагу і щоб вони духовно оцінили це місце. І один раз людина сюди приїде зі своєю сім'єю, і це їх затягне на те, щоб приїжджати сюди регулярно. Тільки у Новоукраїнці можна познайомитися зі справжнім принцем білим конем. Який же він красень! Його звуть Принц Каро. Приїжджаючи в Новоукраїнку, варто обов'язково відвідати кінний завод з розведення чистокровної верхової породи коней. Пане Миколо, як давно в Новоукраїнці займаються кінною справою? Скакових коней в Новоукраїнці розводять давно. У нас був свій районний іподром до 60-х років, поки техніка не видалила коня з сільського господарства. На сьогоднішній день кінний завод знаходиться в числі перших на Україні.
кращих конних заводів України по качеству своїх коней. Вихованці Новоукраїнського кінного заводу виступають на іподромах країн Європи і Близького Сходу і виборюють призові місця. Знайомтесь! Жеребець-виробник на прізвисько Бос. Народився в Новоукраїнці, виступав у Варшаві і Ростові. На сьогодні є найкращим скаковим конем, народженим в Україні за останнє десятиліття. Урса Маджор. Народжений і вирощений в Ірландії. Виступав в Ірландії і Англії. Виграв Irish St. Ledger Trial Stakes. Наскакав 135 тисяч євро. І нарешті принц Каро. Народжений в США, штат Кентукі. Батько принца Каро Козін – американський чемпіон. Його виграш склав майже мільйон доларів. Сам принц Каро стартував на скачках 9 разів, з них 7 разів був на призовому місці. Здобув перемогу тричі. Кобили з лошатами живуть окремо, в полі, вільні, красиві і досить товариські. Тут непередбачена можливість катати туристів на кониках. Але сюди варто приїхати вже для того, щоб подивитися на цих красивих тварин. Що, Оленко, як тобі новоукраїнка? Правильно сказав? Правильно, Дім. Я вражена. Навіть не сподівалася знайти таку кількість чудових історій, фото. А зрештою побачиш в моїх соцмережах. Чув, ти їздила до коней? Ти чукаєш нову роботу собі? Для тебе, Дім. До речі, дивись. У наступному випуску тревел-шоу «Недалечко» наші герої Олена і Дмитро подорожують до Світловодська Кіровоградської області. Саме тут вони покатаються на мотоциклі, відпочинуть на яхті, сплавляться каяками у пошуках птахів, спробують спіймати вітер та опанувати кайтсерфінг. Що іще наші ведучі знайдуть у Світловодську, дивіться в програмі «Недалечко».